Кривенька качечка. Українська народна казка. Були собі дід та баба, та не було в них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходім, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки. Коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От баба і каже дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, а в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: «Чи не бачили кого?» Кажуть: «Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька». От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, то зараз до гніздечка, аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кожілочку і веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кожілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають: «Он де наша Іва, он де наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу з вами, як була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: «Он де наша Іва, он де наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу з вами, як була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз: «Он де наша Іва, он де наша діва,
на Метиному дворці, на Тесиному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. Скинули їй попір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком. А діти баба знов зостались самі.